Першим концертом був виступ в Мукачеві. Це мені здається, це якийсь будинок піонерів був чи що, але я був в якості барабанщика, як не дивно, в гурті «Без обмежень» перших півроку. От, ну, було стрьомно, ложово і досить все паршивенько. Нам було по 17 років, грати ми зовсім не вміли, але дуже хотіли, і тому намагалися. Ну, якими бувають перші виступи в 17 років в рок-колективах? Поганими і нескладними. Програма на сьогоднішньому концерті була майже така сама, яку ми виконуємо останнім часом на своїх концертах. Власне, це презентація останнього альбому під назвою «Дихаю тобою» і декілька треків найпопулярніших з попередньої нашої програми. Тобто це треки, які актуальні на даний час для гурту «Без обмежень». Зачекає зима. Чекай, невідома. Я терпітиму тебе, левона. Точно зірветься з дому і полетить здалеку. Та виграй. Ти не йдеш.
цей крапкий комар. І холодно тобі води одна, і точно ти прийшов до. Альбом «Дихаю тобою». Це було досить складно, тому що в кожного колективу, мабуть, є такі паузи творчі, так? Коли ти щось хочеш робити, а чомусь не виходить, і ти сам собі не можеш того пояснити. Приблизно така ситуація у нас була з альбомом. Альбом почали ми писати в 2012 році. Потім була знову пауза, а потім відбулася революція гідності. І мені здається, що в той час багато людей зловили такий, в гарному сенсі слова, кураж творчий, так? Можливо, невдале слово кураж, але люди отримали поштовх творчий, і музиканти, і художники, і просто особистості, які займаються там різною творчістю. І мені здається, що ця ситуація, це переживання всієї країни, воно й підштовхнуло нас до написання таких треків, як, зокрема, «Мамині слова», «Налий мені вина», «Десь», «Пісня зима» і так далі. І з того моменту ми дуже швидко написали, створили інші треки і намагалися їх максимально швидко записати, записали. Але поки був процес зведення, ми намагалися шукати якісь звуки, пройшов вже досить немалий час, і от 16 квітня 2015 року був виданий альбом. Тобто над альбомом, по суті, ми працювали 3 роки. Можливо, він вийшов не завжди таким, як ми його собі бачили, але він гарний, він не пустий, він має треки досить сильні, з такою нагрузкою. Ті ж «Мамині слова», «Похрести» і так далі. Ми з задоволенням з ним їздимо, люди його сприймають дуже гарно, просять багато треків на біс, майже всі пісні співають з нами, і це дуже класно. Запам'ятаю тебе, пам'ятаю, як є, я залишу серце тебе таку. Серце моє хочу пити, так любити, як навіть торкнутися вже не можу. І очі твої охололи, подих став рівним, а губи німими. Де ж ми так прокололись, і вже за хвилину ми стали чужими. А як пам'ятаєш, літали, падали з неба і знов підіймались, плакали разом і разом сміялись, планети цілої нам було мало. Та я не триматиму мила, вільно говоря, я все розумію. Боже, наскільки ти зараз красива, сьогодні не завжди таку. Серце тебе
пам'ятаю, як я залишу в серці тебе таку, як є. Вся музика вже зіграна, і вона зіграна там від 50-х до 80-х років, її вже всю зіграли. Але рок-музика – це не тільки музика та технічна сторона. Рок-музика – це, по-перше, думка і емоція. І неважливо, насправді, яка гармонія в тієї пісні, якщо в ній є сенс, якщо вона має думку та якесь почуття, якусь емоцію. Тому можна повторюватись багато разів, і все буде нормально. Як приходять треки, я, якщо чесно, до цих пір не можу зловити той момент. Вони приходять по-різному, і нема такої якоїсь стандартної схеми, що от я сяду зараз і напишу пісню. Інколи приходить якась мелодія, а потім під неї пишеться текст. Інколи, навпаки, приходить текст, а потім пишеться мелодія, а інколи воно все абсолютно разом. Дуже комфортно робити музику не самостійно, не дома, а з хлопцями на репетиції. В цьому є такий рок-н-рольний кач, в принципі. І самі потужні наші треки, вони написані саме так, на репетиції, разом з усіма, всім гуртом. І завжди, якщо нас питають, хто пише музику в «Безобмежень», то музику в «Безобмежень» пише весь склад гурту «Безобмежень».
про дует з гуртом «Врода». Це чудові дівчата, дуже талановитий колектив. І ми мали досвід поїздок до зони АТО, і так сталося, що на блокпостах ми хлопцям співали пісню «Верше», і нам це досить сподобалося, я маю на увазі, співпраця разом. І виникла ідея записати бек-вокали до пісні «Без неї ніяк». Дівчата погодились, ми записали цю пісню. Все зійшлося абсолютно так, як ми собі і хотіли, як планували. І дівчата запропонували пісню, народну пісню, з якої ми вже там спільним трудом переробили її, і вийшла пісня «Доле моє». Так. Записали цю пісню, відзняли на неї відео і з задоволенням її виконуємо. Правда, не маю змоги виконувати її в складі «Без обмежень» без дівчат. Можливо, це і не краще. Але коли трапляється нагода заграти її разом з гуртом «Врода», завжди її граємо, от сьогодні не виняток. Жену я лебеді, до Дунаю, до води. Ой, доле моя, до Дунаю, до води. Уже мої лебеді, тайна плавалися. Ой, доле моя, тайна. Вже мої очі дай наплакалися. Ой, доле моя, дай наплакалися. Важко тому лебедю проти води пливучи. Ой, доле моя, проти води пливучи. Коли мене питають, там, найбільше ваше досягнення, або які у вас плани на майбутнє? Ну, найбільшим нашим досягненням я вважаю те, що ми ще існуємо до цього часу, тому що всі ми знаємо, як важко сьогодні
або до недавнього часу було існувати там не сильно, не широко відомим колективом, як їм важко кудись вирулювати. От з'явилась у вас така лінія українізації нашого медіапростору, і за що вам велике дякую, і вже стало трошки легше. Ну, а основна мета – залишатися на плаву, мати змогу працювати далі, ну і в кінці кінців зібрати все ж таки олімпійський, звісно. Розкажи, що відчуваєш, коли сидиш, то мене спиною. І розкажи, ти знаєш, то що буде завтра з небом весною я. Пісня «Нове імені вина». Для мене це особлива пісня. Вона там в деякій мірі вона автобіографічна, вірніше, вона написана для прорідну для мене людину. Так? Пісня є флагманом альбому «Дихаю тобою», тобто це перший сингл з цього альбому. Назва альбому походить від приспіву цієї пісні. На неї відзняте відео. Досить романтичне, таке, як на мене, в ньому знялась моя дружина, власне, для кого й була написана ця пісня. А також в кліпі є живий виступ в рідному місті Мукачево для гурту «Без обмежень». Нам зробили такий подарунок і організували для нас сольний виступ в центрі міста з великою сценою, з гарним звуком та світлом. Було дуже приємно, і ми відзняли цей концерт, з нього змонтували потім вже відео на пісню «Налий мені вина». І ще можу сказати, що на даний період нашої творчості це, мені здається, найпопулярніша наша пісня. І за це дякую своїм слухачам. Ви мені вина, ковток, спити хочеться слова твої, коли до тебе був останній крок, я впав немов мене, не було на землі ніколи. Останню, моя
Сьогоднішній концерт був цікавим досвідом. Це не перший раз ми беремо участь в записі живого звучання для телепроекту, але тут було особливо, тому що це була повна майже програма гурту, тобто там 10 треків. Цікаво було ще тому, що були слухачі, були люди, які люблять нас слухати, які ходять до нас на концерти, і ми з ними тут мали змогу зустрітися, і в цьому була, ну, особлива атмосфера, як на мене. Боятись, мамо, хочеться стати в повний зріст і впертись в рідну землю ногами і вистояти, а вистоявши піти вперед. Ти проси про мене, мамо, молися і чекай. Ну, власне, пісня «Мамині слова», вона, ну, написана відразу після тої величезної трагедії для нашої країни, після розстрілу Небесної Сотні. І мені, ну, вона, наскільки я пам'ятаю, вона в мене написалась там хвилин за 15, тому що, ну, просто ті слова прийшли, я їх записав і все. Я потім не мав, щось мені треба було кудись їхати, і попросив дружину проаналізувати текст, можливо, чимось доповнити. І через 15 хвилин або 20 вона мені прислала закінчений повністю текст. І так от вийшло, що ми разом написали таку сильну пісню. Сама собі пишу, зранку сам.
меседж фанам. Не можу назвати вас фанами, тому що ви люди, які разом з нами робите музику без обмежень. Ви наші партнери, ви наші співучасники. Тому мені хочеться сказати вам велике дякую за те, що ми є. Якщо б не було вас, не було б і нас. Все, що ми робимо, будемо робити для вас настільки ж, наскільки робимо це для себе. Хочеться побажати вам міцного здоров'я, відповідно, миру над головою і гарної якісної музики, більше посмішок і більше спілкування з приємними для вас людьми.